Наші діти не музиканти, але вони, послухавши музику, вони постаралися проілюструвати те, що вони почули. Єлизавета Лихоїк навчається у 6 класі музичної школи номер 1. Для проєкту вона на малюнку уявила пісню Мирослава Скорика «Мелодія». Я іноді дуже люблю робити під цю пісню уроки. Вона мене дуже заспокоює, і саме тому я її і обрала. Я намалювала скрипку, тому що основною частиною цієї пісні є скрипка. А вікно і вечір, тому що уроки я частіше всього роблю ввечері, і у мене ось такі асоціації склалися. Ольга Кручко представила пісню «Ходить сон коло вікон». Дівчинка каже, що обрала саме цю мелодію, бо вона нагадує колискову. Пісні взагалі понад 200 років, її співали ще дуже-дуже давно, вона народна. І мені вона дуже сподобалася. Я її дуже багато разів слухала. Я зобразила там дитину в люльці і котика, тому що в ній розповідається, як кітька колихає дитину в люльці. Такий орнамент, листочки і квіточки, тому що в українських хатах зазвичай були такі орнаменти. Вишитий рушник, річки, ліси, лелеки, соняхи. Так побачила пісню Тіни Кароль «Україна – це ти» 9-річна Іванна Матусевич. Я намалювала цю картину, тому що вона більше всього символізує Україну. Там є орнаменти, ознаки України. Мені сподобалося поєднання, тому що коли ти малюєш під музику, ти заспокоюєшся, тобі подобається малювати на цю тему. І тобі більше зрозуміліше, що малювати стає. Намальовані музичні твори представили 17 учнів, що навчаються в 4 та 5 класі музичної школи номер 1. Розповіла керівниця проєкту Алла Юзепольська. Ми представили вже самих старших дітей, це з 8 до 12 років. Кожна робота присвячена певній музиці. Ці музичні твори мають авторів, але вони настільки популярні, що вони вже стали майже народними. Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.